Майже 10 тисяч людей у Росії взяли участь у маршах пам'яті опозиціонера Бориса Німцова. Його вбили 3 роки тому. Акції відбулися у понад 20 російських міст. Найбільше вийшло у Москві – 7,5 тисяч. Цю кількість наводять представники руху «Білий лічильник». Мовляв, підрахували, скільки людей пройшло через металошукачі. Згідно з офіційними даними, кількість учасників удвічі менша. Активісти несли в руках плакати у вигляді російського прапора, пробитого кулями. Одне з гасел – «Хто замовив вбивство Німцова?». Під час акції правоохоронці затримали кількох осіб.